В 2009 году я Леониду Павловичу Клименко, ректору нашему, предложила, что есть такая возможность обучать ребят, и как бы есть в этом необходимость, поскольку на личном примере я ему доказала, что получив диплом, я нигде не могла трудоустроиться. Что получается, что ребята зря учатся фактически, потому что у них нет потом результата. Они, опять же, таки живут чисто за счет своей пенсии. И, во-вторых, как бы вторая проблема – это то, что те средства, которые фонд инвалидов тратит, он их фактически тратит в воздух. Как мы бачимо, кількість поданих заяв достатньо з років навчання в університеті, як правило, це самі чудові роки від нас залежачи для того, щоб навчання від наші навчальні заклади не пристосовували. Ми сьогодні поставили за мету в нашому університеті створити ситуацію, при якій можуть навчатися люди з будь-якими вадами здоров'я. Це мається на увазі і люди з вадами зору, слуху і ті, які пересуваються на візках. Найбільша проблема з тими, хто знаходиться в інвалідних візках, які не можуть мати доступу пересування в межах університету. Тому що всі наші навчальні заклади – це нащадки радянської системи, при якій була просто, так би мовити, відкупитися від інваліда, дати йому пенсію, посадити його в квартири, хай сидить там і не турбує всіх інших. Вау, wow, очень